Записую, записую нашу зустріч, і доєднуються також люди, доєднує їх. Так. Перш ніж почати, пару слів, можливо, скажемо про Українсько-Скандинавський центр. Ми є громадська організація, організовуємо багато різних заходів, а також курси вивчення мов, нордичних мов. У нас наразі триває семестр вивчення норвезької, данської, шведської та фінської мов. Ми в процесі пошуку викладача ісландської, тому якщо когось знаєте, порекомендуйте нам. І також запустили курс української для іноземців. Тому якщо у вас є друзі, які хотіли б дуже долучитися до української культури, запрошуйте, ми будемо дуже раді. Мовні курси – це така основна гілка нашої діяльності, але окрім неї ми влаштовуємо, як я вже сказала, багато різних культурно-освітних подій. Зокрема, ось такі онлайн-лекції, які сьогодні проведе Анна в тому числі. От, також ми організовуємо офлайн-події у Львові та Києві. У нас є два офіси, тому слідкуйте за оновленнями на наших сторінках в соцмережах. І приєднуйтесь, будемо дуже раді вас бачити. Сподіваємося, що вам буде цікаво. І welcome. І два слова про нашу сьогоднішню спікерку. Це викладачка данської мови Анна Крисальна, яка доєдналася до нас, ми дуже цьому раді, тому що у Ані багато ідей дуже класних, як данську культуру, данську мову просувати в Україні. І ми смачненькі їли, і про цікаве читаємо, і мову вчимо. У Ані також є група, де вона викладає данську з мовою інструктажу англійською, тому якщо хочеться комусь double power, так сказати, то доєднуйтесь. Аню, слово тобі, розкажи про себе трошки, про сьогоднішню тему, і розпочинаємо. Так, дякую велике за таке гарне вступне слово, яке нас дуже налаштувало на сьогоднішню подію. Зрештою, мене звати Анна Крисальна, я філолог-германіст, нині я проживаю в місті Копенгаген, частенько буваю біля Амаліяборг, де і живе королевська родина, її представники, тому буду не щоток говорити вам про те, що там відбувається. Можна сказати, прямий репортаж з місця подій. Крім того, я викладаю данську мову в Україно-Скандинавському центрі для рівнів А1 і А2. І також проводжу раз на місяць розмовні клуби, тому якщо у вас є бажання поговорити, потеревенити данською на всілякі різні теми, то welcomen, запрошую рада взяти участь в наших розмовах і бесідах данської мови. Ну і зрештою сьогодні ми будемо говорити про данську монархію, історію, походження династії, цікавинки. Ну, звісно, куди ж без плітків, ми поговоримо про те, чим живе нині данська монархія в 21 столітті. І, зрештою, цікаво те, що всі ми знаємо фразу з відомого Шекспіра про Гамлета, принца данського. І, зрештою, це не вигадка. Принц данський дійсно був, жив він у свого часу у замку місті Гельсінго, оборонна фортифікаційна угода на кордоні між Швецією та Данією, тобто це був реальний прототип. І це ще раз говорить про те, що данська монархія – дуже давня монархія, і вона навіть встигла побувати на сторінках шекспірівських драм. Ну і зрештою, говорячи про… Так, зараз перемкну слайд. То сучасна данська монархія складається з декількох представників. Зрештою, всі представники поділяються на ті, які є якби першою лінією. Так, відповідно, ми до них звертаємось як ваша світлість, і вони є наближеними у списку претендентів на престолонаслідування. Ну і є друга лінія, але зрештою, ми сьогодні сконцентруємось на найвідоміших із них.
Династія ця походить із династії Глюксбергів. Це давня династія, яка є королями не тільки в Данії, але і в Греції, в Норвегії, і є представники у Швеції. Ну і їхній герб можете бачити на слайді. Зрештою, три льва із сердечками – це основний символ данської монархії сучасної, і цей символ можна побачити дуже часто усюди на будь-яких листівках, гербах, будівлях, і це автоматично знак того, що це стосується данської корони. Сучасна монарх, так, це королева Маргарета ІІ, її величність святкує цього року 50 років на данському престолі. Вона ввійшла в історію як така непересічна королева, дуже модернова, та, яка зовсім-зовсім не про консервативність, а про те, аби йти в ногу з часом. Зрештою, її батьки, король Данії Фредерік і королева Інгрід, яка була принцесою Швеції, їм вдалося прищепити свого часу королеві Маргареті любов до мистецтва, любов до літератури, до поезії. Не дивлячись на те, що королева своєю рідною мовою вважає данську мову, в родині говорять французькою мовою між собою. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що чоловік королеви француз. Але, зрештою, королева дуже багато, дуже велике зробила вклад у переклад з французької мови на данську мову. Крім того, вона працює як ілюстратор, і є величезна кількість книг, які вона зілюструвала, в тому числі «Хобіта», наприклад. Вона дуже любить займатися сценографією, і можна відвідати декілька вистав у Королівській опері, в Королівському театрі, де сценографія, до якої причетна рука королеви. Це є і декорації, це є і костюми. Також королева дуже любить працювати в техніках олійного живопису, акварелі, декупажу. Одним словом, вона дуже творча і, зрештою, присвячує свій час мистецтву і опікується музеями, художниками, скульпторами. І це дуже-дуже надихає, зрештою, що на чолі держави така творча королева. І навіть є гурт, музичний гурт данський, який офіційно використовує картини королеви як свої лейбли до альбомів. Це рок-панк-група, але королева не проти і каже: користуйте на здоров'я. І дуже від того тішиться. Але, зрештою, королева отримала дуже ґрунтовну освіту свого часу. Вона навчалася не тільки в Данії, в університеті міста Орхус, але також і в Лондоні, і має дві освіти. Вона є археологом, і за другою освітою вона вивчала економіку і фінанси. Ну, але, зрештою, як бачимо, душа королеви тяжіє до прекрасного, тому більшість часу вона присвячує саме творчості. Крім того, оскільки в Данії це як конституційна монархія і це тяглість традиції конституційної монархії є досить давньою, і зрештою Данія перейшла на конституційний стрій починаючи з 1849 року. І це означає, що монархи не мають такого прямого впливу і не можуть втручатися на якісь політичні процеси безпосередньо, тобто вони виконують більш номінальну функцію в якості дипломатів і офіційних представників держави за кордоном. Тому королева Маргарета дуже часто приймає іноземних послів, вона спілкується з представниками діаспори, наприклад, різних колоній Данії, мова йде і про Фарерські острови, мова йде про Гренландію, і зрештою вона
завжди відвідуючи за кордон, є таким офіційним представником на рівні посла Данії, але, зрештою, вона більше не приймає участі у засіданні парламенту і не має якоїсь такої юридичної сили до підписання документів дуже важливих. Але все ж таки за нею ще закріплюється така важлива функція, як номінування або надання якихось почестей, наприклад, даріння медалі, або назначення офіційно на посаду прем'єр-міністра. Всі ці функції за нею зберігаються, але, знову ж таки, повторюсь, робота королеви є більше номінальною і такою символічною в цьому плані. Рухаючись далі, хотіла б показати те, як сприймають королеву люди безпосередньо, який імідж в неї витворився за ці 50 років перебування на королівському престолі. І тому вашій увазі представлю коротке відео з коментарями із порталу Deutsche Welle, яке як-ніяк добре описує той імідж і те сприйняття, яке є королеви. Так, одну секунду. Так, я сподіваюся, зараз всі можуть бачити екран. У вас має з'явитися зображення королеви. Отож, переглянемо. Так, ну і зрештою, щодо куріння королеви, то існує навіть такий жарт. Якщо ви відвідуєте центральну площу, одну із центральних площ Копенгагена, яка називається Амалієвок, там знаходиться резиденція королеви, в неї декілька резиденцій, але тоді, коли приїжджають іноземні посли, то зазвичай вона перебуває, приймає їх саме в цій резиденції. І ця резиденція складається із трьох будівель, і відповідно на трьох із них, на кожній із них є димарі. Але на двох з них димарів є двоє, і лише на одній три димарі. І зазвичай та будівля, в якій три димарі, там і є королева. Це і є офіційною резиденцією, тому що королева палить, їй треба трошки більше камінів, ніж звичайним людям. Але зрештою королівська родина прийняла рішення табуювати світлини, на яких зображено королеву із цигаркою, тому намагаються цього уникати і на публіці не показувати королеву з цигаркою, але, як звісно, жовті таблоїди дуже часто тиражують такі фото, але, зрештою, люди ставляться до цього нормально і говорять про те, що навпаки, це круто, тому що королева така, як і ми, і вона цього такої поганої звички, звісно, річ, але не цурається, і щось рокове, щось таке рок-н-рольне в цьому є, якщо ще до цього додати її дуже цікаві образи, які вона на себе надягає, кольорові, яскраві, то, зрештою, таку королеву люблять. Така королева дуже-дуже пасує сірому, дощовому Копенгагену з його жахливим кліматом. І це дуже круто насправді. І рухаючися далі, одну секунду. Так. Угу.
Говоримо про нащадків королеви, про продовження династії. І цікава штука полягає в тому, що в Данії існує дуже-дуже довга протяжна традиція називання монархів. І, зрештою, імена завжди варіюються між двома. Між Фредерік і Крістіан. Тому існує жарт про те, що якщо вам потрібно здавати іспит на отримання громадянства, де треба здати історію, культуру Данії, і там буде питання за правління якого короля відбулася та чи та битва, у вас завжди є варіант відповіді 50 на 50. Це або буде Крістіан, або це буде Фредерік. Буде лише змінюватися циферка, яка буде стояти біля монарха. Таким чином, королева Маргарета стала другою, можна сказати, жінкою в історії Данії, монархинею. До того це були лише чоловіки, і лише існує один епізод з історії, це королева Маргарета І. В Данії вже відбулася прем'єра, наприклад, фільму, присвяченого королеві Маргареті І. На жаль, я не знаю, чи він буде показуватися в Україні, чи буде якась прем'єра в Україні найближчим часом. Якщо ні, то я думаю, що за бажанням на якихось стрімінгових сервісах можна знайти цей фільм. Отож, була така собі королева Маргарета. Коротко я покажу трейлер до фільму, аби у вас склалося враження, про що я говорю. Так, сподіваюся, що екран можуть бачити всі. Короткий вступ. Мінтроні. Vi har skabt den nordiske union sammen. Og til foråret, der bliver min søn kong Erik forlovet med prinsesse Filippa af England. Og så er der ingen, der våger at gå i krig mod os. Deres majestæt, jeg kommer rett fra Graulands. Jeg mødte en mand der, kong Olaf. Min søn er død. Olaf døde for 15 år siden. Der er nogen, der prøver at ramme os. Men de ved ikke, hvem de udfordrer. Han er adopteret fra Pommern. Bring ham her til. Jeg vil se ham. Mine herrer, tillad mig at spørge om deres navn. Jeg er kong Ole Fåkonsen. Hvem er det, som sitter på min trone? Hvem er du? Den eneste sande kong, der er her, han sidder lige præcis på tronen der. Hænger ikke en mand, vi ikke ved, hvem er. Den mand er ikke din søn. Du gav ham en smuk begravelse. Ja, men jeg så ham aldrig død. Du og Erik har hele Nords opbakning. Vil du sætte det over styr? Har jeg slæbt et æsel herinde nu, så ville du tro, det var din søn. En mor, der ikke kan genkende sit eget barn. Jeg prøver at finde ud af, hvad der skete den dag, min søn døde, Jens. Du husker da, hvem jeg er? Mål! Тож, ми говоримо про королеву Маргарету І, якою данці дуже захоплюються, зокрема, через те, що вона була на чолі Кальмарської унії, і під проводом цієї унії вдалося об'єднати Швецію, Норвегію, Данію в один великий союз і протистояти війнам, нападам тощо, і тому вона асоціюється як така, можна сказати, мати-берегиня всіх цих трьох народів і користується великою шаною серед населення. І зрештою, вона була єдиною королевою, яка була жінкою на престолі. І, відповідно, довгий час навіть така, ну, було правило, яке не дозволяло жінкам посідати монарший престол. І от саме в 50-х роках цей закон змінюється, і королева Маргарета ІІ, названа на честь Маргарети І, змогла посісти престол, стати другою монархинею.
І оскільки ми з вами говорили про те, що існує традиція називання і варіація між іменами Фредерік і Крістіан, то королева Маргарета ІІ взяла собі за ім'я, за псевдонім саме Крістіан. І таким чином маємо, що її сина, кронпринца, вже звати Фредерік. Так, кронпринц Фредерік. Ось чому він Фредерік. І зрештою, кронпринц, крон означає те, що він знаходиться другим після королеви у списку номінантів на престол, і тоді, коли не стане королеви, саме кронпринц Фредерік посяде її почетне місце і стане, зрештою, почне головувати. Кронпринц Фредерік має дружину, кронпринцесу Мері, саме її день народження святкують в Данії сьогодні. Вона також стала улюбленицею данців через історію її походження і знайомства з кронпринцем Фредеріком. Коли кронпринц відвідував зимові Олімпійські ігри, він після подій пішов до бару, і тому що цей бар тримав якась людина данського походження, і в самому барі він пропустив по бокальчику Елю з Марією, і Марія тоді не знала, що сидить поруч із кронпринцем. Ось, і зрештою так вони познайомилися, і довгий час така зависла тиша, чи прийме монарша родина не представника, так би мовити, якоїсь іншої династії королівської, так, або хоча б просто там герцогиню там чи графиню, а зрештою, звичайно, собі панянку із Австралії. І зрештою, королева, як я вже сказала, зовсім не консервативною, вона сказала, це так чудово, що ми матимемо в нашій родині таку чудову, значить, Марію. І Марія, зрештою, вивчила данську і говорить на супер-мега-класному рівні, можна сказати, навіть без акценту, що теж дуже сильно підкупає і тішить данців. Зрештою, вона дуже з великою повагою ставиться до культури, до мистецтва, а також опікується різними культурними подіями. Ну і зрештою, дуже-дуже гарна пара, яка користується повагою і любов'ю серед населення. І в цьому шлюбі ми маємо чотирьох чудових дітей, серед них принц Крістіан, принцеса Ізабелла, принц Вінсент і принцеса Жозефіна. І зрештою, принц Крістіан знаходиться найближче у списку номінантів після свого батька кронпринца Фредеріка на престол, на нього російською возлагають, так, вкладають великі сподівання. Зрештою, нині він навчається, він закінчив гімназію, тепер він навчається в вищому навчальному закладі. Ну, а троє, Ізабелла, Вінсент і Жозефіна, продовжують вчитися у школі. І зрештою, це вперше, коли діти монарха відвідують звичайний державний садок і звичайну державну школу. І це також, так би мовити, нівелює ось цю лінію розмежування між народом і монархами. Рухаючись далі, скажу, що королева Марії, майбутньому принцеса Марії, дуже так по-простому забирає своїх двох дітей, Жозефіну і Вінсента з садочка і везе їх в Амаліабург без будь-яких там охоронців на візочку, які дуже популярні в Данії, додому, і все це супроводжується, так би мовити, таким захватом людей на вулицях, того, що вона це робить так просто і відкрито, і може сходити в магазин і вигуляти свого мопса просто в міському парку. І зрештою, це все дуже-дуже справляє таке приємне, зрештою, враження від королевської родини і того, як вони позиціонують себе у соціумі. Також королева має другого молодшого сина, Йохан, принц Йохан і його дружина
Марія. І в цьому шлюбі народилася, точніше не так, це було два шлюби. Перший шлюб із Олександрою, від цього шлюбу народився принц Ніколай і принц Фелікс Генрік Вальдемар Кріщен. І від другого шлюбу з принцесою Марією народився принц Генрік Карл Яхім і принцеса Атена. Зрештою, дуже важливо розуміти те, що представники королівської монаршої родини живуть, зрештою, дуже простим життям. Вони отримали кожен освіту, і вони не перебувають на державних посадах, вони працюють у приватних фірмах, тобто вони безпосередньо заробляють самі собі на життя, самі спонсорують свої умови проживання. Лише на гроші платників податків отримується резиденція і там певна сума виділяється на там прожиття, умовно кажучи, для королеви Магрети і кронпринця Фредеріка, його родини. На відміну від цього, молодший син і родиною живуть звичайним життям. Вони не дуже часто з'являються на публіці, але все одно, звісно, певні виходи є. Але вони обирають таке більш просте приватне життя і, зрештою, мають звичайну роботу, таку, як і середньостатистичні дані, умовно кажучи. І дуже цікаво те, що принц Ніколай виявився дуже таким, як говорять, бабусю, йому дуже подобається мода, йому дуже подобається мистецтво, і тому він дуже із задоволенням приймає участь у показах різних світових дизайнерів, зокрема, так, одну секунду. Ось. Зокрема, можна побачити його виходи на... Так, тобто Діор може похваститися тим, що на британський тиждень моди в його колекції виходив справжній монарх, але зрештою принц Ніколай сказав, що для нього це не є, це більше розвага, так би мовити, у вільний від навчання час. Він зосереджений нині на здобутті освіти, він навчається за кордоном і бачить себе в іншій сфері і хоче присвятити себе бізнесу або подібним речам. Але навіть такий цікавий досвід моделінгу він теж має, і це виглядає досить цікаво, зрештою. Крім цього, можу сказати про те, що наскільки ж, так би мовити, древньою є ця лінія, і чи дійсно королева Магрета є нащадком ось тих перших королів, зрештою, яка ж тяглість цієї династії. І це дуже цікава річ, простежити генеалогію і пересвідчитись в тому, наскільки давнім є ця лінія. І вашій увазі пропоную цікавий шматочок відео, який нині продемонструю.
Відео буде данською мовою, але я лишила тут subtitles англійською мовою, тому це має полегшити в разі чого процес прийняття. Але, повторюсь, відео дуже цікаве, тому що ми намагаємось пересвідчитись, чи дійсно королева Магрета є нащадком того самого Горма Старого, одного з перших королів Данії. Отож, перевіряємо. Er dronning Margrethe i familie med Gorm den Gamle? Ifølge kongehuset, ja. Ifølge historikere, ja, måske. Hvis hun er, vil det danske monarki så vel være et af verdens ældste, for Gorm den Gamle regerede helt tilbage fra omkring år 936. Men historikere mener, at slægtskabet mellem dronning Margrethe og Gorm den Gamle er langt fra en lige linje. Faktisk kræver det flere krumspring mellem slægterne, for at de kan være i familie. Så lad os kaste os ud i kongehusets stamtræ, der er et over 1000-årigt drama med alt fra hor til mor. Husk at tage en dyb indånding og hold godt fast, for det her, det kommer til at gå stærkt. Vi starter selvfølgelig med Gorm den Gamle, der blev konge af i hvert fald en del af Danmark omkring år 936. Efter hans død i år 958 overtog søn Harald Blåtand tronen. Hans rige omfattede hele det nuværende Danmark og muligvis også Skåne. Han fik to børn, men blev uvenner med sin søn Svend Tveskæg. Det endte i en kamp, og Harald Blåtand måtte flygte, og Svend Tveskæg overtog tronen fra 986 eller 987, det er man ikke helt sikker på. Svend Tveskæg, han fik så tre børn, sønnerne Harald og Knud og datteren Estrid. Efter Svend Tveskægs død i år 1014 overtog Harald tronen som Harald den anden, og da han døde efter kun 4 år på tronen, overtog hans bror Knud tronen og blev til Knud den Store. Knud den Store var frem til sin død i 1035 ikke alene konge af Danmark, men også af England og Norge. Han blev gift 2 gange og fik i alt 4 børn. Knud Harald Knud overtog tronerne som kun 17 år gammel efter sin fars død i 1035. Englænderne foretræk Harald Knuds ældre halvbror, Harald Harfod. Samtidig i den anden ende af riget havde nordmændene fået nok af det danske styre og kastet den danske herredømme af sig. I stedet blev den kun 11-årige Magnus den Gode indsat som konge. I år 1042 var Harald Knud både ugift og barnløs, så da han døde ifølge historikerne til bryllup, mens han stod med sin drik, blev den norske konge Magnus den Gode kåret til dansk konge. Men Knud den Store havde en søster, Estrid, og hendes søn Svend Estridsen krævede tronen, og i år 1047 lykkedes det Svend Estridsen at fordrive Magnus den Gode, og efter Magnus den Gode stod i 1047, kunne Svend Estridsen overtage titlen som konge af Danmark. Nu var kronen atter i Gorm den Gamle slægt. Godt så. Svend Estridsen var gift flere gange, men fik ingen ægtefødte sønner. Det gjorde han til gengæld i stor stil uden for sine ægteskaber. Sammenlagt nåede han at få 18 børn, og i alt nåede 5 af hans sønner at bære kronen. Først var der Harald Hen, der overtog tronen efter sin fars død. Han havde tronen i 4 år, indtil han døde, og som barnløs, der gik tronen videre til hans halvlillebror, Knud den Hellige. Han havde så tronen i 6 år, indtil han blev myrdet i Albane Kirke i Odense. Hans kone og søn Karl flygtede til udlandet, og den næste halvlillebror i rækken, Olaf Hunger, overtog den danske trone. Her sad han i 9 år, indtil han døde, og tronen gik videre til den fjerde halvlillebror, Erik Ejgod, der besad tronen i 8 år. Han døde på Kypern under en pilgrimsrejse til Jerusalem. Mens han var afsted, havde den ældste af hans 3 sønner, Harald Kesja, styret kongeriget. Men efter Erik Ejegods død blev den 5. i rækken af Svend Estridsens sønner af stormændene valgt til kongen, Niels af Danmark. Niels var konge i 30 år, og hans søn, Magnus den Stærke, så frem til en dag at overtage tronen. Men han var nervøs for, at Knud Lavard, der var søn af den tidligere konge Erik Ejegod, også ville have tronen. Den 7. januar 1131 begik Magnus derfor et af Danmarks historiens mest berygtede mord, da han dræbte Knud Lavard. Mordet indledte en borgerkrig mellem Niels og Magnus på den ene side, og Erik Emune, Knud Lavards halvbror, på den anden side. Det kom til et slag, hvor først Magnus faldt, og senere blev også Niels myrdet, efter i første omgang at have været flygtet. Men Erik Emune nåede kun 3 år på tronen, indtil han selv blev dræbt i 1137. På det her tidspunkt var flere af de oplagte kongsemner stadig mindreårige, blandt andet Erik Emunes egen søn, Svend Grathe. Derfor gik magten til Erik Emunes søsters søn, Erik Lam, der sad på tronen fra 1137, til han abdicerede kort før sin død i 1146. Men hvem skulle nu overtage tronen? Skulle det være Erik Emunes søn Svend Grathe, eller Magnus den Stærke søn Knud den 5., eller hvad med myrdede Knud Lavards søn Valdemar? Alle 3 oldebørn er den tidligere konge Svend Estridsen. Sjælland og Skånelandene valgte Svend til kongen, mens Knud blev konge af Jylland og Fyn. Men begge krævede at være hele Danmarks konge. Den tysk-romerske kejser blandede sig og erklærede senere Svend for ene konge. Valdemar blev hertug af Slesvig, mens Knud skulle være lensmand over Sjælland. Men Svend lod ikke Knud for Sjælland, og det fik Valdemar til at støtte Knuds krav på tronen. Svend gik i eksil, og Knud og Valdemar blev kongehyldet. Men så kom Svend tilbage med en hær, og der kom nye forhandlinger. Fordelingen blev, at Svend fik Skånelandene, Knud fik Sjælland, og Valdemar fik Jylland. Alle var glade, troede man altså. Men under et gilde i Roskilde blev lyset slukket, og Knud blev dræbt. Valdemar blev såret, men formåede at flygte. Han mente, at Svend stod bag mordet, men Svend anklagede Knud og Valdemar for kupforsøg. Hele sagen fik sin afslutning i 1157, hvor Svend blev dræbt under slaget på Grathe Hede.
Efterfølgende sad Valdemar alene på tronen i 25 år, indtil sin død i 1182. Godt så. Er du stadig med? Fra Valdemar, der fik tilnavnet Den Store, gik tronen videre til hans ældste søn, Knud den 6. Han døde barnløs, og tronen gik videre til hans lillebror, Valdemar Sejr, der blandt andet tog Dannebrog med hjem fra Estland, efter det var faldet ned fra himlen. Eller, gjorde det nu det? Det har vi lavet en anden video om, som du kan finde heroppe i hjørnet. Valdemar Sejr døde i 1241, og tronen gik videre til ikke Niels, for han var blevet født af en ukendt. Jeg vil lige prøve at pause, for at pojasnete til жарт i danskim praporom. Danskim prapor er одним із найстаріших у світі, йому більше 200 тисяч років. І зрештою існує теорія про те, що коли була страшна битва за пекло, і данці програвали, в якийсь момент вони почали молитися Богу і казати: «Господи, зроби хоч щось, там, щоб ми перемогли, ми дуже багато поразки терпимо зараз, і ми не виживемо». І в цей момент небо розсіюється хмарами, і два янголи спускають данський прапор Денебо, як це було зображено на картині, і отримавши цей прапор в подарунок від Господа, вони насичаються силою і перемагають в цій битві. І тому якби це реально офіційна історія походження прапора, вона нікого з науковців, істориків, викладачів університету ніколи не ставить під сумнів. І зрештою данці дуже пишаються тим, наскільки старий, один із найстаріших в світі прапор. І, зрештою, він має такий символ навіть не націоналістичний, а от такий культурний, коли там день народження, коли ви отримали, у вас новосілля, коли ви отримали нову посаду на роботі, ви завжди будете ходити усюди із прапорцями. Якщо ви прийдете до ресторану і скажете, що в мене сьогодні день народження, вам принесуть прапорець. Жінкам, які народжуються у госпіталях, у лікарнях, після народження дітей приносять на наступний день шматочок смьоребро, а в нього всунутий данський прапор як привітання. Тобто він має дуже велике значення, і от саме в період правління цього короля він з'явився, бо офіційно став символом королевської корони. Так? Kvinde, og ikke Knud, for han var en uægte søn, Valdemar den Unge døde i en uheldig jagtulykke, og så er vi frem ved Erik Plovpenning. Men Erik Plovpenning kom i strid med sin bror Abel, og det endte med, at Erik Plovpenning blev dræbt, og Abel mistænktes først og bag. Og fordi Erik Plovpenning kun havde fået to døtre, gik tronen videre til, ja, Abel. Han døde så under et felttog og blev den danske konge med den korteste regeringstid på blot halvandet år. Abel nåede at få 4 børn, men ved sin død var kun en af dem gammel nok til at kunne overtage tronen. Sønnen Valdemar. Uheldigvis for ham befandt han sig i Frankrig, og hans fars bror Christoffer kom med forkøbet til tronen. Da han døde, gik tronen videre til hans ældste søn, Erik Klipping, men han var ikke myndig, så det blev bestemt, at hans mor, dronning Margrethe Sambiria, skulle regere landet på vegne af Erik, indtil han blev myndig. Det blev han i 1264, og han sad på tronen frem til nat i november 1286, hvor han blev myrdet i Finderup Lade med 56 knivstik. Tronen gik videre til hans ældste søn, Erik Menved, der fik 14 børn, men alle var enten dødfødte eller døde som spæde, og tronen gik derfor videre til hans lillebror, Christoffer den anden. Han var mildest talt ikke særlig vældigt. Han satte blandt andet skatterne op, selvom han havde lovet det modsatte. Et oprør ulmede, og Christoffer den anden flygtede til Nordtyskland med sin dronning og sønnen Valdemar Atterdag. Men kongen på flugt valgte stormændene den kun 11-årige hertug Valdemar Slesvig til konge. Han blev til Valdemar den 3. og var tibollebarn til den tidligere konge Abel. Det varede dog ikke længe, og i 1329 kom Christoffer den anden tilbage til Danmark og blev anerkendt som konge i Skåne og på Sjælland. Han døde i år 1332, og frem til år 1340 var Danmark uden konge, indtil Christoffers yngste søn, Valdemar Atterdag, kom på tronen. Under hans regeringstid ramte den sorte død, og ud af hans 6 børn levede kun 2, da Valdemar Atterdag døde. Døtrene, Margrethe og Ingeborg. Inden sin død besluttede Valdemar Atterdag, at tronen skulle gå til Margrethes søn, Oluf. Men han døde allerede som knap 17-årig, og uden kone eller børn gik tronen et led bagud til hans mor Margrethe. I hendes regeringstid nåede hun at etablere Kalmarunionen, og som tronfølger fik hun bukseret sin søsters barnebarn Bugislav ind. Det kunne han selvfølgelig ikke hedde, så han fik det mere nordiske navn Erik. Da Margrethe så døde i år 1412, blev Erik af Pommern officielt regent. Og som barnløs gik tronen videre til hans søsters søn Christoffer den 3., som sønderløs pludselig døde af feber i 1448. Den danske trone var havnet i en blindgyde, og rigsrådet tilbød kronen til hertugen af Sønderjylland, Adolf den 8., der var tibollebarn af den tidligere konge Erik Klipping. Men han afslog med begrundelsen, at han var for gammel, og pegede i stedet på sin søsters søn Christian, der altså blev den første i en lang række af kong Christianer. Christian den første fik i alt 5 børn, men de 2 første, sønnerne Olof og Knud, døde begge som spæd. Tronen gik derfor til Hans. Da han døde, gik tronen til sønnen Christian den anden, der blev beskrevet som fremfusende og egenrådig og derfor rimelig upopulær.
Stormændene i kongeriget var trætte af ham, og i 1523 erklærede hans fars bror Frederik ham krig. Og allerede 18 dage senere blev Frederik hyldet som konge, og den første kong Frederik i rækken var en realitet. Da Frederik den første så døde, gik tronen videre til hans ældste søn Christian den tredje, og derfra videre til hans ældste søn Frederik den anden, og så gik det stærkt. Tronen fortsatte til Christian den fjerde, videre til Frederik den tredje, Christian den femte, Frederik den fjerde, Christian den sjette, Frederik den femte, Christian den syvende og videre til Frederik den sjette. Han fik to drengebørn, men begge døde kort efter fødslerne, og derfor var Christian den syvendes halvbror, prins Frederiks søn Christian, den nærmeste arving til tronen efter Frederik den sjettes død i 1839. Da Christian den 8. døde, gik tronen videre til Frederik den 7., som underskrev grundloven i 1849, og han blev dermed den sidste enevældige danske konge, og uden direkte arvinger var tronfølgen endnu en gang havnet i en blindgyde. Derfor gik der storpolitik i den, og Christian den 9. blev valgt til tronfølger. Han var i forvejen gift med prinsesse Louise, som var oldebarn af den tidligere konge Frederik den 5., og desuden var han selv tip oldebarn af Christian den 3. Så Christian den 9. overtog dermed tronen, nu med dronning Louise ved sin side. De fik 6 børn, og tronen gik til den ældste, sønnen Frederik den 8. Han fik 8 børn, og også her gik tronen videre til den ældste, sønnen Christian den 10. Han fik så 2 sønner, Frederik og arveprins Knud. Frederik den 9. overtog tronen efter sin fars død i 1947, men han fik ingen sønner, men 3 døtre. På det her tidspunkt der var tronfølgeloven af 1853 gældende, og den dikterede, at der kun var mandlig tronfølge i Danmark. Det betød, at Frederik den 9.s bror, arveprins Knud, stod til at arve tronen. Men nu herskede et folkeligt pres for at få indført kvindelig arvefølge. Grundlovsændringen blev vedtaget, og tronfølgeloven blev ændret, så kongens ældste datter, i dette tilfælde prinsesse Margrethe, blev den første i arvefølgen. Efter Frederik den 9. død i 1972 overtog Margrethe tronen og titlen som dronning Margrethe den anden. I arvefølgen efter hende står kronprins Frederik og efterfølgende hans ældste søn, prins Christian. Gud bevarer Danmark, hvor var det en ordentlig omgang. Så konklusionen er altså, ja, dronning Margrethe er i familie med Gorm den Gamle. Men slægtskabet går altså ikke i en helt lige linje. Der er både via kvindelinjer her og her, og via meget fjerne slægtninge, blandt andet her ved Christian den 9. Når man regner det på den måde, så vil mange af jer højst sandsynligt også kunne prale af at være familie med Gorm den Gamle. Altså hvis din familie har ført slægtstavler over 1000 år tilbage til. Тобто, як бачимо, немає Гамлета, принца данського, це ім'я тут не згадується у генеалогії, так? Ну, він був списаний з одного із Фредеріка або Крістіана, як прототип, так? Але певною мірою ми простежуємо, що дійсно королева Маргарета є нащадком. Як ви почули з аудіо, є певні лакуни, так? Тобто там десь обривається лінія, але зрештою вона є тяглою, і королева Маргарета є нащадком короля Грома. Але крім цього, так, тут маю вимкнути. Крім цього, данські монархи, всі вони покояться у соборі в Роскілі. З відео була коротка згадка про цей собор. Не собор, а про це місце. Раніше Роскіль був столицею Данії в добу середньовіччя. І нині там знаходиться величезний собор в Роскілі, який є усипальницею монархів. І там можна побачити усипальницю величезної кількості монархів, зокрема, навіть тієї Маргарети першої, яка була зачинательницею Кальмарської унії. І королева Маргарета друга, будучи в гарному стані здоров'я і пам'яті, вже замовила собі надгробок. Пояснив це тим, що ліпше вона його затвердить зараз, і він буде правильного з художньої цінності, ніж потім щось таке незрозуміле зроблять, і вона скаже: «Боже, я ж так любила мистецтво, ви щось таке незрозуміле, що там мені придумали». І зрештою хочу показати цей, ну як на мене, витвір мистецтва, і якщо у вас буде така нагода відвідати і собор у Роскілі, і саме місто дуже старовинне, то дуже рекомендую. Одну секунду. Так. Так, ось демонструю тепер вам.
Отож, так виглядає капсула, в якій буде захоронена свого часу королева Магрета. Проєкт цієї капсули розробив відомий данський дизайнер, але все було затверджено за ескізами королеви. Це буде скляна капсула прозора, і ця капсула тримається на трьох слонах, які є, це дуже смішно, але в Данії в королівській армії є загін бойових слонів, куди б вони на них ходили, не зрозуміло, але вони є. І ці бойові слони, значить, вони є символом, так? І вони на собі тримають цю капсулу. Капсула буде прозора, всередині буде знаходитись безпосередньо тіло, а наверху ви бачите різні елементи, які символізують уподобання королеви. Тобто це і театральна маска, це і перо, ручка, і книга, тобто все, що вона любила за життя. Ну, зрештою, королева дуже іронічно до цього ставиться, і нині це все знаходиться під таким саркофагом, але поруч є от фото, і якби можна подивитися, як це буде колись. Так, тобто, тут така грань між життям темним і світлим дуже-дуже тонка, але зрештою так, ось, наприклад, надгробок королеви Магрети І, тобто, дуже рекомендую відвідати цей собор. Цікавим є те, що в місті Роскіля всі будівлі не мають права бути вищими, будуватися вищими за дзвіницю, за верхівку собору. Тому місто дуже таке середньовічне, дуже мініатюрне, дуже красиве з архітектурної точки зору. Ну і зрештою, цей собор дійсно гідний вашої уваги, хоча б навіть подивитися на ось таку цікаву капсулу. Отож, так, як бачимо, королева дійсно є нащадком першого короля, і ви бачили цю величезну лінію, так, і не дивлячись на це, на таку традицію, на те, що це така, так, одна з найстаріших монархій в світі, а в 21 столітті немає ніякої в цьому консервативності, навпаки, монархи стали більш відкритими, вони почали займатися дійсно справами, які їм подобаються, брати активну участь в культурному житті країни. Ну і, зрештою, данці дуже пишаються своїми монархами і з задоволенням спостерігають за тим, як відбувається зміна почесної варти біля королевської резиденції. Це чоловіки військові в точно такі вже костюмах, як в Англії, з такими шапками, коли не зрозуміло, як вони можуть крокувати, якщо їм не видно, куди вони ступають. Щодня о 12-й годині змінюють караул. І це, мабуть, єдина річ, яка лишилася ще з тих часів, але зрештою королівський дім перебудував, перезробив себе більш модерним, і це, я вважаю, дуже круто, і зрештою чудово, що ми можемо знати сьогодні, я сподіваюся, більше про данських монархів, тому що дехто навіть не знав, що Данія це в Данії є монархи, але це дійсно так, і також у них є у всіх офіційні сторінки в Інстаграмі і у Фейсбуці, де публікуються офіційні фото, офіційні якісь, та навіть не просто офіційні, на Новий рік вони нарядили ялинку, їли ебліскриво і робили селфі, і зрештою, якщо вам буде цікаво слідкувати за дописами і тим, що відбувається в королевській родині на сьогодні, то підписуйтеся, а ще потренуйте свою данську, тому що всі дописи будуть відповідно данською мовою. Якщо у вас є питання, то я буду рада відповісти на будь-які з них, і прошу. Або, можливо, ви якісь цікавинки знаєте, то теж діліться. Питання щодо фільму. Там на початку був трейлер
фільм про Маргарет І. Це, я так розуміла, він тільки вийде цей фільм. Це анонс. Мені пощастило бути на прем'єрі. Я вже встигла побувати на прем'єрі, і фільм дійсно дуже цікавий, тому що він розповідає про таку досить драматичну історію, сторінку з історії Данії. Справа полягає в тому, що сина Маргарет І було вбито у віці там 12-13 років. І через те, що це була єдина дитина, і ця дитина мала стати потім продовжити династію, королева Маргарета вирішила усиновити іншу дитину і цю дитину наректи своїм наступником. І раптом через 20 років до королеви приходить хлопчина і каже: «Я твій син Олуф». І вона дійсно його впізнає, але через те, що це може пошкодити, так би мовити, авторитету королеви, коли раптом хтось приходить, називає, нарікає себе твоїм сином, а ти всім сповістила на трибуні, що він загинув, то до тебе не буде довіри. Ну і зрештою, чому це драматична сторінка? Тому що королева Маргарет вбиває свого рідного єдиного сина. Тому якби для данців це така історія дуже так. Але зрештою, фільм дуже класний і, зокрема, виконавиця головної ролі, і, на жаль, забула її ім'я, одна з провідних данських акторок, вона отримала купу дуже класних нагород. І навіть королева Маргарет ІІ була теж на прем'єрі, але там окрема прем'єра. То вона навіть сказала: «Боже, я вам дарую цей костюм, який там належав комусь». І, значить, щоб таким чином вшанувати, наскільки їй вдалося перевтілитися в цю королеву, значить, Маргарет І. Тому дуже рекомендую до перегляду. Зрештою, фільм має бути, скоріш за все, і продубльований, і, можливо, англійською. Але коли відбудеться світова прем'єра, на жаль, точно не знаю. Якими мовами володіє королева? Королева володіє 5 мовами. Королева може говорити данську як рідною мовою, а французькою мовою. Це мова спілкування безпосередньо в родині. Також англійська мова, звісно, річ, тому що вона дуже багато має дипломатичних місій за кордоном. Також вона говорить шведською, вона перекладає шведською на данську мову книги. І якщо я не помиляюсь, то вона дещо розуміє на норвезькій. Тобто, вона точно не перекладає з норвезької, але, здається, норвезька в неї там десь на B2, скоріш за все, що є. І приходить на нас на курс. Так, да, їй треба було прийти до нас в Україну, скандинавський центр, вона б говорила дуже добре. Читати можна 100%, я не знаю. Так. Я данської не знаю, але на слух мені було важко зрозуміти там трейлери і відео. А читати абсолютно легко, спокійно, тому да, це такий є прикол, що коли хтось вивчає якусь нордичну мову, то потім. Да, так, це дійсно так, це дійсно так. Бачу ще питання: більший вплив Данії має уряд чи монархія? Звісно, річ, що коли ми говоримо про політичний вплив, авторитет, це, звісно, уряд. На чолі уряду нині знаходиться прем'єр-міністр Метте. Звісно, її авторитет в зв'язку з там з певними ситуаціями, які відбувалися на політичній арені в минулому і в цьому році похитнувся. Цим пов'язано і норковий скандал, то як вбили норку, і, скоріш за все, це було незаконне винищення всього сектору, всього цього бізнесу в Данії. Потім була історія із видаленими СМС телефону Мети, де вона нібито в чаті спільному в Телеграмі казала: «Вбийте всю норку незаконно». І тепер вони намагаються відновити ці повідомлення і, типу, дізнатися, чи дійсно це було якісь власні інтереси в цьому замішані. На тлі корони, звісно, річ з усіма restrictions, обмеженнями також. Але все одно уряд є, є авторитетом серед населення, і вони в їхніх руках зосереджена політична влада в кабінеті міністрів. Тому можу сказати, що монархія більше відіграє роль символу, скоріш за все. І, звісно, річ, що останнє слово лишається за представниками уряду, за політиками, зрештою. Але, знову ж таки, королева
назначає міністрів. Тобто вони відбуваються вибори офіційні, потім міністр приходить в резиденцію і там так красива така церемонія, як виходить королева вдягнута парадно і, значить, там каже: тебе віншую на пост прем'єра-міністра. Вони всі мають зробити реверанс, їх вчать робити реверанс, вони роблять реверанс, ну, а потім у них неофіційна паті і, зрештою, офіційна частина закінчена. Але щотижня, у середу о 8-й годині ранку прем'єр-міністр звітує перед королевою в її резиденції. Півтори години щотижня вона приходить, каже: добрий день, і далі у них іде короткий брифінг, щоб королева була завжди, так би мовити, в курсі у всіх останніх новин і всього, що відбувається. Менталітет данців – це гарне питання. Звісно, річ, він дуже залежить від регіону, коли ми говоримо там про центр, коли ми говоримо про провінцію, дещо змінюється, так би мовити, ця ментальність, можна сказати. Але, зрештою, наприклад, я думаю, що ця історія багато що скаже. Я була в Орхусі буквально декілька днів назад, відвідувала музей Ханса Крістіана Андерсена, дуже рекомендую до його відвідин, реновований музей, який теж відкривала королева, і навіть з королівської кухні вони пожертвували горошинку 1700 якогось року, і нібито то сама горошинка, на якій спала принцеса, і два матраци королівські, тому відвідайте обов'язково музей, там є навіть такі артефакти. І ми зголодніли, і ми зайшли випити чогось із їсти, і місцевий відчув, що я маю трошки акцент, тим паче, що якби я була він на іншому острові, на Фюні, і він запитав, звідкіля ви, я сказала, що я з України, і він одразу перейменився в обличчі і сказав: Данія дуже-дуже вболіває за Україну. Тобто, я думаю, що це багато про що говорить. Данці дійсно дуже відкриті до інших, вони дуже переймаються і тим, що відбувається, і для них дуже важливо, так би мовити, бути в курсі усіх подій стосовно цього. І це дуже круто, що вони так не закриваються, знаєте, в бульбашку, тому що, розумієте, менталітет побудований від географічного положення країни. Данія знаходиться на острові, омита водою, її ніхто не завойовував, і в неї не було революції, і в неї оця монархія збереглася. Вони такі жили в таких гарних, дуже трошки теплічних умовах, розумієте? І через це їм вдалося побудувати ось цей свій соціум, такий скандинавське диво цього суспільства. І певною мірою оце дуже впливає на ментальність. Холод, вітер, дощ. І вам треба об'єднатися із своїм сусідом, а не воювати з ним для того, щоб пережити цю погоду. І от зараз я бачу, що у них ті самі настрої щодо українців, наприклад. Так? Тобто вони вміють підтримати, вміють болівати. І я думаю, що дуже багато географія додає до ментальності, до того, як люди себе сприймають і людей поруч. Тому так. Але, звісно, річ, треба відвідати Данію, і це дуже вам багато допоможе на власні очі побачити, так, всі ці тонкощі, пов'язані з світосприйняттям. Можу порадити прочитати дуже цікаву книгу, вона називається данською мовою «Денельз», або в українському перекладі, якщо я не помиляюся, наш формат видали книгу, яка називається «Bildung», і ця книга проливає світло на оцю філософію скандинавську сприйняття себе і вміння будувати, тому що «Bildung», так, від «Денельза», це будування себе як особистості, це такий певний ключик теж до розуміння ментальності. Тому теж можу порекомендувати. О, чудово! Ось, дивіться, що у нас є. Так, це ця книга. Ось вона вийшла недавно друком в Україні, можна придбати. Або в бібліотечці, у нас, здається, теж є в українському розкладному центру.
Так, і дуже рекомендую для того, от, аби трошечки так привідкрити для себе оці такі моменти, пов'язані з ментальністю. Ну і, звісно, річ мова теж дуже багато відзеркалює того, що там людей в головах твориться, особливо данська. Так. Я сподіваюся, я змогла, не розсікаюсь мислю по древу, бо це дуже обширне питання насправді. Угу. Так, якщо є ще питання, то задавайте. Аню, чи чекаєш ти прем'єру фільму «Варяг»? У нас його переклали. Так, я вже бачила постери. Я вже бачила постери, і так, я збираюсь на прем'єру. Крім того, що стільки існує зараз в Орхусі є університет. І там дуже потужна кафедра, ну не кафедра, а факультет історії, це там один із найвпливовіших в Данії. І вони на базі цього інституту історії утворили виставку, присвячену вікінгам і їх зв'язкам з Київською Руссю. Спочатку був невеличкий скандал, пов'язаний з тим, як вони там підписали на деяких стендах, там Московія і Київ поміняли місцями. Офіційно представництво українців в Данії написало листа ось такого, від там 50 підписів було, значить, про те, що так, товариші, ви ніби інститут, а там щось неправильно підписали. То вони там все переробили, офіційно у Фейсбуці виставили фото про те, що перепрошуємо, ми звільнили наших наукових співробітників, тепер все правильно. Ось, і зрештою, дуже-дуже велика виставка. І чим важлива ця виставка, який її такий вплив, він ще раз доводить те, що оці культурні і дипломатичні стосунки Київської Русі і країн держави вікінгів дуже давні. І це ще раз підтверджує те, що Київська Русь – це була держава. З усіма відповідними витікаючими з цього наслідками. Держава, де були свої посли, свої органи самоврядування, і це вже, ну, це прототип справжньої держави. Це дуже круто, це показує те, що ми маємо дуже-дуже далеку давню історію, і варіант того, що Україна так утворилася тільки в 19 столітті, він розбивається об все це наукове підтвердження, тому я знаю, що якісь частини виставки навіть відцифровані, і тому тим, хто цікавиться, він може перейти на сайт, і, зрештою, крім перегляду, переглянути фільм, а потім ще полізти і, значить, ознайомитися з виставкою і додати собі в скарбничку, і щоб склалося одне велике враження про це. Орхуський університет, виставка про вікінгів і Київську Русь. Дуже рекомендую. Буквально це ось було місяць назад, як вони її презентували. Наче більше питань немає, тому я думаю, що... О, ще є питання? Ага, спише. Супер. Я думаю, що можна задати їх ще усно, не тільки... Що рекомендую відвідати в Копенгагені? Ой, дуже багато всього, що треба відвідати, мені здається. Якщо говоримо про... оскільки ми сьогодні говоримо про монархію, то я зосереджуся також на якихось меках, пов'язані з монархією, то, звісно, річ це Амаліаборг, це площа, на якій свого часу у 16 столітті стояв дерев'яний палац, і король святкував своє 16-річчя, і на честь 16-річчя сказав, що мають 24 години йти балет. І одна трупа змінювала, що кожної години іншу трупу, і в результаті всього цього дійства сталася пожежа.
Загорілася сцена, декорації, і зрештою згоріла вся, весь дерев'яний цей замок, палац, і на місці, тому нині він називається Амалія Бок за ім'ям королеви Амалії, мами цього короля. Рекомендую відвідати це місце, тому що тепер ця площа має таку історію, так, і, по-друге, на ній знаходиться резиденція королеви. Крім того, в Копенгагені раджу відвідати королевську оперу, звісно, річ, в якій свого часу ще Ганс Крістіан Андерсен міє вийти на сцену, королівська опера, королівський театр, особливо опера – це найновіше слово архітектури, можна сказати. Можете погуглити, як вона виглядає, це космічний корабль, однозначно, ніби це будував Ілон Маск. Так, ну і зрештою церква Мармуркірке, мармурова церква, яку побудував Крістіан Фредерік V, церква, яка повністю копіює та, яка знаходиться у Ватикані Петра і Павла, але трошки меншого розміру. Дуже цікаво, що король не добудував її, тому що це було дуже дорого. І Карлсберг, пивовар Карлсберг, сказав, ну, на пиво не тільки погані речі стаються за пивом, я вам з пива дам грошей на добудування церкви. І, зрештою, виступив меценатом, тому теж дуже раджу відвідати це місце. Але, зрештою, так, для Копенгагена треба десь тиждень так точно, аби все обходити і все побачити. Місто дійсно того варте, аби його відвідати. Ну так, це одні з місць, які першим ділом можна було б відвідати прямо з аеропорту, туди чкурнути. А, ще парламент, Фолькетінг, який раніше був королівською резиденцією. Тому теж рекомендую. Треба буде підготувати нам, на наш блог Україно-Скандинавського центру, цілий пост про що варто відвідати. Тому що дуже часто запитують, і дійсно можна підготувати такий чек-лист для всіх охочих. Тим паче, що навіть є безкоштовні деякі дні, коли можна сходити в якийсь музей, наприклад, музей Копенгагена по вівторках. Тому так, я підготую, мабуть, таку інформацію. Слідкуйте за оновленнями на нашому сайті Україно-Скандинавського центру. Так, ми якраз зараз працюємо над доповненням блогу активно. Тому, да, це прям супер попереде. Я думаю, що треба буде таке зробити не тільки для Данії, Копенгагену, а ще й для багатьох-багатьох інших міст, тому що в Скандинавії є що подивитися, є що відвідати, і такий гайд це буде прям те, що треба. Ми ж зараз якраз розвиваємо тревел-напрямок. Влітку ми летимо, їдемо, подорожуємо Норвегією. От данський напрямок у нас теж в процесі розробки. Тому так, ще раз підписуйтесь на наші сторінки, буде дуже цікаво і дуже насичено. Так, наче більше ніхто питань не задавав. Ще раз, можливо, у когось є коментарі, запитання. Велика вдячність, бо дуже-дуже класно. Дякую, спасибі, що ви сьогодні долучилися. Дякую велике. Всім дякуємо, що зареєструвалися, за цікавість, за запитання. Дякуємо Ані за таку класну, цікаву лекцію. Мені здається, що після цієї лекції улюбленою нашою родиною буде саме данська, а не, як зазвичай, британська родина. І всі будуть слідкувати за інтригами, скандалами саме в цій країні. Тому, да, ще раз дякуємо Ані, все чудово. І так, до нових зустрічей. О, лекція про міфи, про вікінгів. Про міфи це до нас точно. Про вікінгів у нас теж були офлайн-лекції. У нас наша Наталя Кусюбинська, вона це наша теж офісна менеджерка у Києві, вона історик за освітою і проводила мінімум дві, можливо, якось, мені здається, що третя ще була, але я забула, яка тема. Дві лекції мінімум про дракари, кораблі вікінгів, і про Ісландію, де з такої наукової точки зору розказувала про
історію, про взагалі про той період. І про міфологію теж. У нас, до речі, скоро буде подія офлайн в Києві, читання старшої Едди та майстер-клас каліграфії. Будемо читати повчання Високого, тобто Одіна. Тут хтось хоче про Одіна. Ось якраз чудова можливість дізнатися більше. Можливо, якщо хтось за нами давно слідкує, знаєте, що ми в вересні минулого року організовували фестиваль міфології, де теж у нас були і лекції різноманітні, і активності про міфологію. І ми цей напрямок теж дуже хочемо розвивати і підтримуємо його. Тому да, приходьте до нас на події, підтримуйте нас, і буде ще більше контенту про міфи, про вікінгів, про історію, про монархію, про плітки, про все те, що цікавить, про все те, що... про це те, що може бути цікаво взагалі, якби мені здається, нашій аудиторії, так точно. Тоді ще раз всім велика вдячність. В першу чергу наші сьогоднішні спікерці, в другу чергу всім тим, хто сьогодні до нас завітав. І до нових зустрічей! Дякую всім, бувайте, щасти, до зустрічі!